Усім привіт! Сьогодні я хочу показати, як я будую камін. Цим коробом буде йти повітря з вулиці до топки. Тут він йде пластиковий. Далі, ближче до камінної топки, я поставив металеву гофру, бо тут буде висока температура і щоб не розплавилося. Так. Все я обмурував і зараз буду заливати плиту під саму топку. Зробив я опалубку, пов'язав арматуру і буду заливати бетон марки 250. Ось так все виглядає. Так, труба пізніше заховається, ця пластикова, під стяжку. Тут ще в мене буде 10 см стяжки. Камін буде вмонтований у стіну. Тобто буде стіна між кухнею і кімнатою. Так, заляв я бетон. Так воно все виглядає. І так, пройшло 2 дні, зняв я опалубку, ось так воно виглядає. Ось така плита. Зараз будемо ставити топку на цю плиту. Так, тут ви можете бачити 2 канали. Один канал буде йти димохід, а інший канал буде йти витяжка з кухні. Ось так виглядає топка. Цією топкою я планую обігрівати цілий будинок. Будинок на 140 квадратних метрів. Ну що, кому цікаво, як будуть проходити далі роботи, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, питайте мене щось. Дякую за перегляд, далі буде.